Польща одна з таких країн, яка публічно заявила на рівні Міністерства оборони про те, що немає жодних заборон, та і, виявляється, ніколи не було від польського Міністерства оборони стосовно застосування їхньої польської зброї, яку Україні було передано за ці більше як 2 роки, у контексті застосування цього озброєння по території Росії. Польща не заперечує проти цього і розуміє усі виклики, необхідність того, щоб ця зброя була задіяна також превентивно, фактично, для ударів по російських військових базах, об'єктах, звідки наносяться удари по території України, тієї ж Харківщини, інших прикордонних районах нашої держави. Відповідно, якраз польські посадовці, урядовці, зокрема, якраз заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчик, прокоментували днями місцевій пресі це питання і якраз заявили про те, що польський уряд абсолютно не заперечує, підтримує Україну у таких от рішеннях, у рішеннях бити по російській території саме тими засобами, якими Україна володіє, користується. А поляки нам допомагали, як ми знаємо, і артилерією, і танками, і ті ж САУ «Краб» від Польщі надходили у великій кількості, та, ймовірно, інші засоби, які дозволять, власне, посилити вогневий тиск на росіян, принаймні у тій прифронтовій частині вже з російського боку кордону, де зараз точаться бойові дії, і звідки росіяни наносять вогневе ураження по території чи то Харківщини, чи то інших наших регіонів. Це важлива заява. Польща якраз висловилася на рівні уряду суголосно із багатьма іншими європейськими країнами щодо цього питання. Ми сьогодні чуємо подібні заяви від Норвегії, від Швеції, Данії, Нідерландів, багатьох інших країн, їх вже більше десятка. Напевно, найгучніше за останні дні пролунала заява президента Франції Еммануеля Макрона, який публічно, прямо з картою, з ілюстраціями виступав на спільній прес-конференції з канцлером Шольцем. І тоді, здається, навіть самого Шольца шокував такою рішучістю, коли виступив за те, аби Україну підтримати в питанні ударів по російській території. Ну і зараз дуже багато публікацій вже в пресі стосовно того, що змінилася позиція самого президента США Джо Байдена, але ми поговоримо зараз поки що якраз про наших сусідів і наших надійних партнерів, про поляків, які одним із перших, власне, цю позицію висловили. І більше того, якраз польський урядовець, заступник міністра оборони Цезарій Томчик сказав, що Польща взагалі ніколи таких обмежень Україні і не ставила. Тобто, фактично, офіційно про це ніде не заявлялося, звичайно, зі зрозумілих міркувань, але Україна відразу від перших днів могла використовувати усю зброю, передану із Польщі для наших сил оборони, так, як це наш Генеральний штаб і військово-політичне керівництво вважає за доцільне. Отож, про українсько-польські стосунки в контексті якраз російської агресії та російської загрози спілкуємося далі у нашому ефірі із Ришардом Купідурою, громадським діячем і науковцем з Польщі, і великим другом України. Ришард, сумували ми за тобою в етері 24-го. Радий тебе вітати сьогодні зранку. І я думаю, наші глядачі так само за тобою скучили. Доброго ранку, Андрію, доброго ранку, Анастасія, доброго ранку, Україно. Дуже приємно чути ці слова. Тож, хотілося б розпитати тебе про те, як зараз у Польщі коментують ті зміни, які відбуваються і на фронті. І ми знаємо, що Росія посилила свій тиск, скажімо так, на Харківщині. Намагаються так само росіяни розігрувати і інші, скажімо так, навіть інформаційні атаки у контексті агресії проти України. Це і диверсії на території Польщі. Ми знаємо, що відбуваються і затримання російської агентури, диверсантів безпосередньо в Польщі. Це напруження на польсько-білоруському кордоні. Ну і це тема якраз того, чи може Україна бити по російській території. Польща висловилася на цю тему доволі однозначно днями. Ну і ми тут в Україні, звичайно, радо вітаємо таку позицію наших партнерів і сусідів. Угу. Так, то давай тоді почнемо з останнього, тобто з цього, я б навіть не назвав цього дозволом зі сторони Польщі використовувати цю зброю на території Росії. Це з польської перспективи це підтвердження очевидного, тому що для поляків це завжди було само собою зрозуміло, що Україна отримує зброю для того, щоб захищатися. І це